навчилися рятувати життя майже півсотні працівників обласної ради та адміністрації на тренінгу з домедичної допомоги. В атріумі ОВА краю розгорнули 3 локації. Ось на цій інструктор пояснює, як зупинити кровотечу, що робити при травмах. Капілярна кровотеча, головне промити чи перекисю, головне не спиртом, не йодом, не зеленкою, тобто нічим, що містить спирт, тому що обпікає рани. Більш небезпечніша кровотеча – це венозна кровотеча. Зупиняється давлячими пов'язками. Давлячі пов'язки накладаються легенько, просто. Спочатку нам потрібно місце, звідки витікає кров, затиснути, якщо це у нас, да. Далі декілька шарів бинта скласти і туго почати обмотувати. На другій локації вчать допомагати при удавленні дорослого чи дитини, при епілептичних нападах, як поводитися у різних побутових ситуаціях. А тут інструктор проводить серцеву легеневу реанімацію на манекені. Та рука, що знизу, пальці прямі, друга обхватує її замок. Натискаємо основою долоні, ставимо на середину груднини. Тобто всю руку на груди ставити не треба, нам необхідно лише саму основу долоні. Так ми зменшуємо шанс поламати ребра, поламати грудину. Тобто ми ставимо лише основу. Далі визначитися нам потрібно з місцем, куди ставити. Як ми це визначаємо? Дуже просто. У нас є ключиці, всі можуть ключиці свої нащупати, і є нижній край ребер. Ми ставимо руки на ключиці і на нижній край ребер і зводимо. І точка, де наші пальці зійшлися, це є той центр, де нам необхідно поставити руку. На тренінгу учасники мали можливість і попрактикуватися, аби закріпити навички. До самих непрямого масажу серця. Чатимо. Руки довше. Ви зводите посередині так пальці, далі спина рівно, лікті також рівно, тоді ви довше зможете, глибше, трошки глибше, 5-7 сантиметрів, це достатньо. Мої відчуття трошки дивні. Чого? Ну, тому що ти переживаєш і за людину, чи правильно робиш, і ще думаєш, щоб не навредити, і ще надієшся на те, що ти робиш правильну річ, і він оживе. Дивіться, є така поговорка у Європейській раді реанімації, що серцево-легенева реанімація, вона як секс. Ліпше погана, чим ніяк. Кожен прокачав свої навички на всіх 3 локаціях майстер-класу. У результаті отримують сертифікати. Проте головне – не розгубитися і застосувати їх ефективно на практиці. Всі мають володіти такими навичками, тому що ми розуміємо, що маємо перші 5 хвилин, щоб надати допомогу, щоб потім людини могли всі функції життєві відновитися. І ми розуміємо по статистиці, що якщо 30-40% у любій організації людей буде цими навичками володіти, то це гарантує на 70-80% всім остальним збереження свого життя. В умовах війни ми розуміємо, що може бути будь-яка ситуація, коли ми маємо володіти у всіх організаціях, і люди мають розуміти, як надати штучне дихати, як правильно зробити тампонацію або зупинити кров. Показуючи свій приклад, ми залучаємо не тільки працівників, а залучаємо і громадськість до таких заходів. Адже такі заходи, вони насправді основи до медичної допомоги, вони викладаються в Європейському Союзі, в школах, в університетах, даються ці основи. На жаль, на сьогоднішній день ці основи не входять в шкільні або університетські програми відповідних навчальних закладів. Сьогодні такими заходами ми популяризуємо ці речі. Організували захід силами екстренки краю. Направлений він на людей, які не мають медичної освіти, які можуть бути зачасти свідками будь-яких, скажімо так, невідкладних таких ситуацій, де до приїзду екстрених служб, чи поліції, чи рятувальників, чи екстреної медичної допомоги вже почнуть надавати першу домедичну допомогу, яка точно може спасти життя. Ми розуміємо, що є ряд невідкладних станів, де прийняття рішення треба максимально швидко, холоднокровно і на протязі 1-2-3 хвилин почати робити певні дії. Чому? Тому що чим віддалений час, тим не можуть бути незворотні зміни. Подібні тренінги проводять регулярно у рамках грантової програми, як для медиків, так і для підростаючого покоління у навчальних закладах, трудових колективах чи просто охочі бути готовим до будь-яких життєвих ситуацій.